Чи токсичні орхідеї для собак? Все, що вам потрібно знати. Коли у вас є цуценя, яке славиться тим, що гризе все підряд, вибір рослин, безпечних для тварин, стає пріоритетом. Якщо ви плануєте додати екзотичний фаленопсис до вашої колекції кімнатних рослин, вам варто дізнатися, чи є орхідеї токсичними для собак. На щастя, більшість орхідей не є токсичними для котів і собак. Однак, варто вжити заходів, щоб відлякати вашого собаку від поїдання рослин у вашому домі – це розумна обережність. Пояснення орхідей. Орхідеї – це одні з найпопулярніших кімнатних рослин, і на це є вагома причина. Ці екзотичні красуні довго цвітуть, добре виглядають у букети, і багато з них, як фаленопсис, не є надто складними у догляді. Зазвичай догляд за кімнатними орхідеями полягає у забезпеченні теплої, вологій позиції подалі від прямого сонячного світла. Чи є орхідеї токсичними для собак? Великим плюсом вирощування цих захоплюючих квітів є те, що більшість орхідей не токсичні для собак. Однак існує понад 25 тисяч видів у родині орхідей. Хоча немає звітів або досліджень, які б підтверджували, що орхідеї становлять серйозну загрозу для собак, якщо вони їх з'їдають, існують невивчені види або гібриди, які можуть бути небезпечними. Якщо ви вводите рідкісну орхідею до вашої колекції, завжди варто бути обережними, коли у вас є домашні тварини. Також, хоча орхідеї виду черевички дами не вказані як токсичні для тварин, варто зазначити, що вони можуть спричиняти легке подразнення шкіри у людей. Вони можуть викликати подібну реакцію у собак, які контактують з ними. Чому не варто дозволяти собаці їсти орхідеї? Те, що орхідеї не токсичні для собак, не означає, що вам слід дозволяти вашому псу на все їх поїдати. Орхідеї не схильні до рясного цвітіння, і було б шкода втратити ті, за якими ви ретельно доглядали, всього за один укус. Крім того, рослини, які не токсичні для собак, все одно можуть спричинити розлади шлунка, блювоту та діарею, якщо їсти їх регулярно або в достатньо великих кількостях. І це не тільки самі рослини можуть стати проблемою. Якщо ваш собака з'їсть багато кори орхідеї, вона може розширитися в його шлунку та спричинити кишечникову непрохідність. Також існує ризик, що рослини оброблялися пестицидами або гербіцидами, які є токсичними для собак. Хімічні добрива також можуть бути проблемою. Однак, якщо ви підживлюєте вашу орхідею органічним, безпечним для тварин розчином, таким як рибний екстракт, це знижує ризики. Як запобігти поїданню орхідей вашим собакою? Собаки можуть їсти орхідеї чи інші рослини з різних причин. Поїдання рослин є звичайною інстинктивною поведінкою собак, і деякі собаки схильні до цієї звички більше за інших. Якщо ваш собака любить поїдати траву, він може бути більш схильний до того, щоб поїдати кімнатні рослини. Інші собаки можуть почати їсти орхідеї чи інші рослини через гру, цікавість або якщо їм нудно чи потрібно зняти стрес. Розв'язання будь-яких основних проблем і захист рослин допоможуть зберегти безпеку вашого собаки та рослин. Ось кілька стратегій, щоб запобігти поїданню орхідей вашим собакою. Захистіть ваші рослини. Тримайте орхідеї подалі від собаки на полицях для рослин, у підвісних кошиках або в кімнаті без тварин. Збільшіть рівень збагачення. Якщо ваш собака нудьгує, надайте більше фізичної та розумової стимуляції, що зменшить ймовірність того, що він знайде інші форми розваг, як поїдання ваших орхідей. Справляйтеся з тривогою. Якщо ваш собака переживає стрес, він може почати жувати для зниження тривоги. Спостерігайте за поведінкою і мовою тіла вашого собаки та зверніться до сертифікованого фахівця з поведінки собак, якщо вам потрібна допомога у визначенні тригерів та допомозі йому розслабитися. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. До зустрічі!